Тому, коли ви говорите про те, що це перемога президента Порошенка... Це Порошенко говорить. Я з вами не згоден. Так. Чи з ним радше? Я не згоден, що це перемога президента Порошенка. Безумовно, президент Порошенко доклав багато зусиль до того, щоб ця історична подія трапилась. Але в першу чергу це перемога українського народу. Починаючи від Євромайдану, де люди життя своє віддали за безвіз. І сьогодні, коли наші бійці, мужні воїни, захищають рідну країну на Східному фронті, от вони там теж стоять за те, щоб Україна мала не просто безвіз. Тому що безвіз – це супер, це чудова подія, і ми це вітаємо. І я дякую всім, хто доклав до цього зусиль, у тому числі і президент Порошенко. Любий, як казала моя бабуся, люби Боже правду. Всі доклали до цього зусиль. І депутати, які голосували за відповідні закони, і президент, і МЗС, і кожен українець. Але водночас людям треба не лише безвіз, а до безвізу ще треба гроші. Нормальна робота і нормальна зарплата, щоб кожен мав можливість скористатися цим безвізом. До безвізу ще треба європейські пенсії, європейські зарплати. Бо коли нам розказують про безвіз, а в нагрузку до безвізу європейські тарифи, то забули, що на європейські тарифи ми не можемо заплатити на українські зарплати, українські пенсії. Тому безвіз – це супер. Але до безвізу, замість того, що нам сьогодні пропонують, без земелля, без грошів'я, без ліс і усе інше, треба навпаки. Треба українцям роботу і гідне життя. Ну, а новий формат відносин з Європейським Союзом, те, про що Клімкін сказав, тобто це не крапка, та? Надалі новий формат з Україною, Молдовою, Грузією. Це який такий формат і як його досягати? Спільне партнерство буде трансформуватися? Чи як що це як я бачу це партнерство? У першу чергу партнерство має відбуватися виключно на двосторонній основі. Якщо це партнерство за рахунок українців, якщо в результаті цього партнерства українці втрачають роботу і зарплату, у мене просте питання, навіщо мені таке партнерство? Тому я вимагаю від уряду наступним кроком, що треба робити в першу чергу, це вимагати перегляду від наших європейських партнерів угоди про зону вільної торгівлі. Минулого тижня комітет Європарламенту відмовив у збільшенні перегляді цієї угоди в частині збільшення квот на постачання української сільгосппродукції. Сьогодні у Європі проводять антидемпінгові розслідування проти виробників нашої сталі, при тому, що це значна частина у нашій структурі експорту, і це мільярдні валютні надходження. Ми вважаємо це недружніми кроками щодо України. Так само Сполучені Штати нещодавно залишили в силі антидемпінгові мита щодо виробників нашої феросплавної продукції. Мені байдуже, хто господар цих заводів, але на тих заводах працюють українці. І коли ми не маємо можливості продати свою продукцію, коли Укрзалізниця піднімає тарифи, коли влада блокує створення експортно-кредитного агентства для підтримки нашого національного виробника, щоб вони виходили на зовнішні ринки і могли кредитувати, страхувати свої ризики, кредитувати цю продукцію, то від цього втрачають українці, тому що вони залишаються без роботи і без зарплати. Тому я наполягаю на перегляді угоди про зону вільної торгівлі з Євросоюзом, і я вимагаю від уряду, від президента, від Міністерства закордонних справ максимальної протекціоністської політики для просування на зовнішніх ринках нашого національного виробника. Я вам наведу приклад. Минулого тижня я був в Запоріжжі. Славетне, величезне підприємство з величезною історією «Моторсіч». До російської агресії 40% своєї продукції вони поставляли в Росію. В результаті цієї війни природньо вони втратили ринок. 40% продукції «Моторсічі» йшло в Росію, сьогодні їм немає куди йти. І вони самі шукають, куди їм вийти. Я питаю, де наше Міністерство закордонних справ? Де наш уряд? Чому вони не допомагають «Моторсічі»? Чому вони не допомагають Харківському тракторному заводу? Чому вони не допомагають багатьом іншим українським підприємствам? Іранські ринки, азіатські ринки, африканські ринки взамін втрати російського ринку. Ми підписали угоду про зону вільної торгівлі з Канадою. Я питаю, чому там нема наших Антонових? Ми маємо угоду з цілим рядом інших країн. Чому там немає нашої продукції? Хіба це не держава має працювати, а не лише власники цих підприємств? Чому держава має цим перейматися? Тому що там працюють сотні тисяч українців. І якщо ці підприємства зупиняться, якщо українці залишаться без роботи, то це не буде податків до місцевих бюджетів, це не буде внесків до пенсійного фонду, і як наслідок це буде колапс вітчизняної економіки. Це системна абсолютно проблема, але жаль, цю системну проблему треба вирішувати системно. І Радикальна партія пропонує, як це вирішувати.